Доброї години, друзі! Час коту погоди на 9 каналі. З вами Юлія Бублик і двоє пухнастих синоптикинь. Рубі та Роді мають дивовижну історію. Їх новонароджених знайшли у двигуні автівки. Напевно, мама-кішка шукала теплого прихистку. Вона полишила малят, імовірно, збиралася повернутися, але автівка поїхала. На щастя, водій прямував на СТО. Восанчиків знайшли швидко. Зараз дівчаткам 1 місяць. Кошенята шукають постійну домівку і турботливу родину. Телефонуйте за номером, який бачите на екранах, і забирайте пухнасте щастя собі. А тепер до новин погоди. У середу, 30 жовтня, у Дніпрі буде сонячно. Хмари пануватимуть у небокраї лише до світанку. Далі небо пояснішає. Опадів чи туману не передбачається. Вночі термометри містян зафіксують 5 градусів вище нуля. Засвітла повітря прогріється до 8 із плюсом. Надвечір очікується похолодання до 2 тепла. Вітер у цей день дмухатиме з північного заходу. Його сила 12 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься у межах норми, а вологість повітря буде високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Хмари вночі, сонце у день. Таку перспективу 30 жовтня синоптики обіцяють по всій Дніпропетровщині. Опади при цьому не загрожують жодному куточку області. В Марганці та Нікополі температури коливатимуться від 6 до 8 тепла. Надвечір похолодає до 2 із плюсом. Вітер з північного заходу сягатиме 11 метрів на секунду. А тиск атмосфери набуде високих значень. 12-13-метрові пориви очікуються у Кривому Розі та Жовтих Водах. Тиск у цих містах комфортний, а температури такі. Плюс 5 за Цельсієм буде вночі, 7-8 у день і лише 2-3 тепла увечері. Тим часом на півночі Дніпропетровщини діапазони наступні. 5-7 із плюсом матиме Кам'янське, 4-7 – Новомосковськ, 6-8 вище нуля прогнозують у Павлограді. Ближче до сутінок похолодає і в цій частині області. На дворі буде 1-2 градуси тепла. Північно-західний вітер у цих регіонах сягатиме 13 метрів на секунду, а тиск атмосфери стане зависоким. На цьому прогноз добігає кінця. Сьогодні зі мною були двоє хвостатих синоптикинь. У них нелегка доля. Тепла матері кошенята майже не пізнали. Новонароджених знайшли у двигуні автівки. Зараз дівчаткам уже місяць. Подарувати їм родинну любов і затишок можете саме ви. Телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Іноді добра справа на відстані одного дзвінка. А я прощаюся з вами до нових зустрічей на 9 каналі. Щасти!